29 травня ліфт у 8-му під'їзді багатоповерхівки за адресою Соборна 233 зупинився і більше не їздить. Тому переважна більшість тамтешніх жителів, з яких близько 70% – це пенсіонери та інваліди, вже третій тиждень сидять вдома. Я живу на 9-му поверсі. Дуже-дуже важко. Коліно болить, підніматись дуже важко, дуже. І вже 2 неділі ліфт не працює. То я виходжу один раз тільки, щоб спуститися, взяти хліба і все. Я тут от живу, тут теж. Дуже хворий вже, 78-й рік. Дуже тяжко підніматися, спускатися. Дуже тяжко. Ліфт хорошо робив, я не знаю, що зробилося, що от остановили і все. Дуже тяжко. Гірма Армяка пояснює, що ми, значить, представляємо акти у міську управу комунальне хозяйство, але за цей рік ні один акт не підписаний. Чим займається чиновник, непонятно. А й відповідають по своїй дії. Йти без ліфта я не в состоянии. Так, на площадку тільки все. Так, так що, з помощью жени, 89-й год йому йде. 89-й год, а так. Не 89-й. А що? Через год 90 буде. А, так, да, через год 90, правильно. Доживемо до 90. Того свіжим повітрям з балкону дихати. Балкона? Да, на балконі я виходжу. На перегавки зараз не лише літнім людям, але й молодим матусям з маленькими дітьми. Ведеш зранку в садочок дитину, меншого садиш на в коляску, і це виносить. З п'ятого, я на п'ятому живу. На низ і потім на верше дитя з коляскою. І це кожен день я так можу. З дитиною погуляти треба, все, мені важко. Ну весь час, він от в мене на руках. Відповідь на питання, коли ж запрацює ліфт, ми поїхали шукати до обслуговуючого підприємства «Армеко». Його директор пояснив, що вони цей підйомник прийняли на обслуговування у 2009 році. Самому ж ліфтові вже 36 років, тому його зупинили через технічну несправність, а відповідно і загрозу для життя людей. На сьогоднішній день подана заявка на УЖКГ для погодження заявки на виготовлення проектно-кошторисної документації. Як тільки зробиться проектно-кошторисна документація, пройде експертизу, повинен підписатися договір на виконання капітального ремонту з управлінням житлово-комунального господарства. Відповідну заявку до управління ЖКГ на підприємстві подали в той же день, коли зупинили ліфт. Відповіді ж чекають і понині. До слова, таких зупинених ліфтів, як цей, по місту ще 10. Проте старенькі з Соборної 233 все ж сподіваються, що попри бюрократичну паперову тяганину, їх почують ті, з підпису кого вони незабаром знову зможуть користуватись ліфтом, а відповідно і виходити на вулицю. Може, хочете нашим чиновникам передати привіт? Да, пожалуйста. Большой-большой, да. Пусть ремонтирует, скажи. Доброе дело будут делать, и люди к ним с добром относиться будут. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.